Прямий діалог з людьми завжди на користь. Керуючись таким принципом, депутат Прилуцької міської ради Володимир Мазуренко кожної третьої суботи місяця проводить зустрічі з мешканцями центрального мікрорайону. Серед проблем, які підіймають люди під час спілкування, левова частка – питання до роботи підприємств комунальної сфери. Це до Прилуки житлобуд, до Прилуки тепловодопостачання, до послуги, до муніципального контролю. І ми намагаємося їх вирішити в робочому режимі. На кожній зустрічі присутні представники цих комунальних підприємств, Прилуки тепловодопостачання постійно на зв'язку з нами, муніципальний контроль також постійно зв'язується з нами і працюємо у цьому плані. Записуємо питання, які стосуються проблем житлобуду, комунального підприємства «Послуга» і інші питання. Серед конкретних питань, що стосуються надання комунальних послуг, чи не на кожній зустрічі підіймається питання нарахування оплати за опалення місць загального користування, говорить Володимир Мазуренко. Дуже людей, так скажемо, турбує питання те, що опалювальні прибори відсутні в їхніх під'їздах, підвалах, а за це з людей беруть кошти. Тому неодноразово приходилось звертатись і до керівника підприємства, і до юриста комунального підприємства Прилуки тепловодопостачання, до юриста міської ради по роз'ясненню даних питань. В умовах війни та постійних загроз з повітря актуальним залишається питання захисних споруд, зокрема доступу до них мешканців багатоповерхівок. Люди не знають, куди звертатись, тому ми пояснюємо, де знаходиться ключ від того чи іншого укриття, в кого він знаходиться. В основному це знаходиться обов'язково у одного з мешканців цього будинку. І ми вивішуємо об'яви на під'їздах, де в якій квартирі знаходиться ключ від того чи іншого укриття. Володимир Мазуренко зазначає, що зустрічі з прилучанами дають дієві результати. Процентів 40-50 вони знімають тих питань, які спрямовуються до міського голови, до заступників міського голови, до інших спеціалістів нашої виконавчої влади. На зустрічі від 20 березня не лише вирішувалися питання, що турбують містян в плані життєзабезпечення, а й була надана адресна допомога деяким прилучанам продуктами харчування, зокрема дитячого, та засобами реабілітації.